я з самого раннього дитинства практично любила ліпити з пластиліну. І я, ну, в дитинстві я навіть не думала, що це колись переросте в таке моє хобі, таку віддушину. Я там з дитинства робила туфельки для Барбі, там різні аксесуари, посудку. Божена Робулова за освітою інженерка. Працює по спеціальності, а вільний час присвячує хобі. Це допомагає мені відволіктися від якоїсь такої складної моєї зосередженої роботи. Ліпити з полімерної глини Божена навчилася самотужки. Розповідає, на створення прикраси для одного горнятка витрачає приблизно тиждень. Насправді, чим більш реалістичніший виходить виріб, тим більше в ньому деталізація. Для того, щоб зрозуміти, як воно побудоване, як правильно мені ліпити, з чого починати, зазвичай мені потрібен цей реальний предмет. А на цьому горнятку Божена втілила свого домашнього улюбленця. Але найбільше, каже, їй подобається ліпити ведмедиків Тедді. Мені здається, що вони реально дійсно вдаються. Вони схожі на цього персонажа. Найбільша, напевно, складність досягнути деталізації і проліпити маленькі дрібненькі детальки. Вся фішка, напевно, якраз заключається в цій деталізації, тому що вона передає, напевно, навіть характер самого персонажа. Спершу дівчина виготовляє деталі, а тоді приклеює їх до горнят чи ложок. При виготовленні там листочків, різних плісток квітів бажано використовувати спеціальні молди. Я зазвичай купляю їх в кулінарних магазинах або у спеціалізованих магазинах для ліплення з полімерної глини. Вони дозволяють добитися максимальної природної реалістичності, тому що вони відбиті від справжніх реальних листочків. Щоб глина стала твердою, вироби потрібно запекти у духовці при температурі 120-130 градусів Цельсія. Свої вироби вона дарує рідним та друзям і мріє далі вдосконалювати свою майстерність. Дуже хочу робити портретні, не тільки кружки, взагалі портретні такі статуеточки різних відомих людей, щоб вони були реально такі реалістичні, не просто відображали там основні риси лиця, як шарж, а от дійсно були маленькі копії людей, як в 3D.